Кількість українців, інфікованих коронавірусом, наближається до 25 тисяч. За даними Кабміну, майже 10,5 тисяч одужали, 735 пацієнтів померли. На апаратах штучної вентиляції легень зараз 292 людини. Серед них одна дитина і 26 медиків. За минулу добу захворіло 483 особи. З них 44 дитини – а також 103 медпрацівника. Було госпіталізовано 152 особи. Зафіксовано 8 летальних випадків. При цьому одужало 362 особи. Найбільш уражені коронавірусом в Україні – Чернівецька, Рівненська, Львівська області та столиця. Тим часом на Дніпропетровщині за останню добу виявили 10 нових інфікованих. Половина – мешканці Дніпра, решта – із Кам'янського, Кривого Рогу, Першотравенська та Дніпровського району. Від початку епідемії у нашому регіоні занедужали 952 людини, 21 пацієнт помер, 267 перемогли хворобу. Ці дані актуальні на момент ефіру, але вони швидко змінюються. Нову інформацію шукайте на офіційних сайтах МОЗ, Кабміну, обласних і місцевих органів влади. Про епідемічну ситуацію у Дніпрі – далі пряма мова. На сьогодні лабораторно підтверджених випадків у нашому місті 427. Вже одужали 242 пацієнти. Також у 21-й лікарні очікують результату свого обстеження 5 пацієнтів. На сьогодні знаходяться на апаратах штучної вентиляції легенів 3 пацієнтів.